Про плачевний стан закарпатських автошляхів відомо всім. Досі ремонт дорожнього покриття у нашій країні далеко не пріоритетне завдання, і грошей на нього виділяють недостатньо. Про це говорять люди, які працюють у цій сфері. Щоправда, не на камеру. Водії погоджуються з тим, що капітальний ремонт усіх доріг зробити давно пора. Проте сьогодні й латанню ям вони раді. Латаємо на Боронівського переїзду до Сокирниці. Яка протяжність? Ну, протяжність тут буде 5 кілометрів. Потім будемо йти до Стеблівки. Там буде 10 кілометрів протяжністю. Робимо аварійний ремонт ямковий. Дорожники стверджують, що технології дотримуються, та й самому асфальту дають хорошу оцінку. Однак мають і певні клопоти. Це нормально, асфальт хороший, на зараз тересли. От одне, що то аварійний ремонт, працюємо без фрези, бо фреза поломана, техніка стара, розлетілося дві шестерні, буде в кінці тижня тільки з Києва прийдуть. То все мусимо за свій рахунок робити. Ями кіркуються або фрезою, фрезуються, вичищаються і видуваються. І потім смолиться бітумом края і середина. Засмолюється і кладеться гарячий асфальт і крайкується. Стартували роботи на цьому відрізку автомобільної дороги 3 дні тому. До кінця тижня завершать розпочати. Подальший маршрут дорожникам невідомий. Кажуть, будуть кошти на пальне, робота триватиме.